Зупиняєте через геморой? Проктогліванол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктогліванол. Радій життю без геморою. Заходь, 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 кохана. Заходь, заходь, моя кохана. О, два місяці без тебе. Це наче півжиття пройшло. Ой, ну як, я скучу. Ти тут без мене жив? Я тут. Що їв? Що робив? Все їв, все робив. Ага. А що, щось не так? Ну, мене вдома не було, тож має бути щось не так. Ні, все було нормально. Я все робив сам. Сашко, єдине, що ти нормальне зробив в житті сам, це вдало одружився. А, це точно, так. А мені цікаво, що тут без мене взагалі було? Все було тютілька в тютельку. А тютелька на місці? Так, навіть з дому не виходила. І що ти сам готував, сам мив посуд, сам прибирав? І що, не було ніяких запитань? Та, ну, які? Ні, якщо були питання, то я задавав їх Гуглу. Я гуглив. Я дівчатам забула написати, що я вже приїхала, а в мене телефон сів. О, давай твій ноутбук, зараз я їм відпишу. Вікусь, ну, наш. А що це? Пароль? Ну. А чого? Ти що, щось від мене приховуєш? Ні, ти що? Ну, Вікуся, зараз часи такі. Тут в мене дуже секретні документи. А, ну да, я ж забула, що ти в нас працюєш на ФБР. Де? Фастівське бюро рибнадзору. А, ну так. Так, ага. Подивимось, що ти тут нагуглив. А, чекай, ти ж дівчатам хотіла написати. А це зачекає. Мені цікавіше, в чому тобі тут Гугл допомагав? Я ж вірусів дуже боюся. Я все почистив. Все почистив? Так. За сьогодні. А ми почнемо з того дня, коли я поїхала. Ти що, це вмієш ти? Так. У нас в компанії була дівчина, в неї чоловік айтішник, і вона нас всіх навчила. А я була головною по лящам і карасям. Слухай, розкажи, як там в Румунії? Я була в Польщі. Я тобі кожного дня писала. Ти що, не читав? Читав, все читав. О, ось цей день. Цікаво. Я поїхала, і перший запит. Що робити, коли дружина поїхала? Що, одразу засумував? Ой, як я засумував, ой. І від того суму ти набрав запити алкоголь акції. Алкоголь доставка додому. Алкоголь після комендантської години. Це мені просто цікаво було. Так, так зацікавився, що потім весь день жодного запиту. А, то я вирішив від інтернету відпочити. І що, гарно відпочив? Тому що, дивись, наступний запит. Що робити при жорсткому похміллі? Та то в мене голова боліла. Трішечки. Трішечки? Чи може людина вмерти від похмілля? Як зрозуміти, що ти живий? Ці питання ти мені після кожної суботи ставиш. Ну, якщо це тебе буде тішити, ти лікуєш мене краще, ніж Google. Я все роблю краще, ніж Google. Так, бачу, страждав, знайшов пігулки, лікувався. О, зголоднів. Як посмажити картоплю? Міг би просто зателефонувати. Не хотів турбувати. Як тушити картоплю? Нічого собі. Але правильно писати, як тушкувати картоплю. Я правильно написав. Слухай, ну на що ти читаєш це? Ну. Мені цікаво, що ти тут готував. А. Як відчистити сковорідку від картопляного нагару? Тобто тушити це? Саня! Що? Ти що, спалив мою улюблену сковорідку? Ні, все не так було. Я спалив картоплю в твоїй улюбленій сковорідці. Тоді правильно було б написати, як гасити картоплю. Добре, наступного разу напишу. Не буде наступного разу. Не буде. Так, як приготувати картопляники? Ти що, все з картоплі готував? Ну, що знайшов, з того і готував. Ну, звісно, магазин лінький ти, головка Бобо. Ой. Купити вогнегасник швидко.
купити вогнегасних швидко з доставкою. Ти прикинь, не доставляють швидко вогнегасних. А я бачу, бо далі запит. Як відмити гар від стін та техніки? Гугл не знає, як це зробити. А знаєш що? А підсмажив би собі яєчню. Чи до тебе дійшло, що готувати це не твоє? Ні, це до мене дійшло, коли в тебе сковорідки закінчились. Так, далі. Картопляне пюре. Картопляне пюре без молока. Картопляне пюре без картоплі. У мене і картопля закінчилась. Ой, кулінар з тебе такий собі. Слухай, а чому ти не замовив їжу собі? Взяв би і а ні, так і замовив. Купити корм для котів онлайн. Та то я Барсику, ну. Ага, вірю, але перед цим запит. Чи смачний котячий корм? Що, смачний? Та звідки я знаю? То ж я Барсику. А, точно. А це чиї запити? Як відволікти кота від їжі? Як дезінфікувати подряпини від кота? Блін. Каструвати кота Київ? Так все нормально в нього з бубенцями. Все нормально, то я його так лякав. От тварюка. Не кажи. Я про тебе. Але покарання знайшло свого героя. Що робити, коли отруївся котячим кормом? Отже, смачний. Блін, він так з пивом заходить, це капець. Я не розумію, чи то таке сильне похмілля, чи ти просто здурів? Ну, Віка, ну не треба це, ну на що? Ні, ми тільки почали. Як правильно мити кота? Сподіваюсь, впорався? Та що там його мити? Чи можна засовувати кота в пральну машину? Ти що, з глузду з'їхав? Ні, він пручався. Ну. Як викликати швидку для кота? Що з Барсиком? Барсик! Та не кричити, він спить. Вічним сном? Та ну. Як оживити кота? Окультні ритуали? Ти що, вбив Барсика? Та ні, він живий. Барсик, Барсик! О, бачиш, живий, воно ходить за вікном там. Далі. Що почитати в туалеті? Ну. Навіть це ти без гуглу не можеш зробити, так? Mm. Да? Анекдоти про тещу. Mm. Анекдоти про дружину. Mm. Доставка туалетного паперу додому. Ну що я зроблю? У мене папір закінчився. Ну не піду ж я отак в магазин, правильно? Ой, Саня, а далі я так розумію запит згоря. Купити алкоголь після 11-ї нелегально. А ні, все не так було. А як? Це я хотів зробити тобі сюрприз. Думаю, приготую тобі тірамісу. А його ж треба в коньяці замочити. О, Боже, як приємно. Так. Тільки я не бачу запиту рецепт тірамісу. Так а що там його готувати? Я ж бачив, як ти робила. Я все запам'ятав. І... А, ну точно. Це ж не картоплю смажити, да? Ну. Тобто зараз. Так. Я встану, так. Підійду до холодильника, так. Відкрию його, так. А там тірамісу. Ні. Я знайшов тільки коньяк. Ну ясно, і в коньяці ти замочив себе, правильно? А далі надрукував. Про зіш з ір мигаші зі. Цікаво, що ти тут шукав? А що це я таке шукав? А судячи з цього «і» в кінці, ти просто заснув на кнопці «і». Ага. Це я втомився. А, ну звичайно, стільки всього зробив. Але ненадовго ти заснув. Дивись, Арестович. Арестович і Фейгін. Що тяпнув, треба ж політику подивитись, да? Арестович оголений. Це Гугл мені підкинув. І як він? Та свідки її. Ну, таке. А мені сподобався. Так, далі. Секс-лялька з обличчям Арестовича. Це Гугл підкидав і підкидав. Секс-лялька з обличчям Арестовича купити онлайн? Це я хотів тобі сюрприз робити. І де мій сюрприз? Слухай, я замовив. Вони сказали, не буде йти десь 2-3 тижні. А йде вже 7 місяців. Ясно. А це несподівано. Як доглядати фікус? Молодець, що не забув поливати. Я його кожен день поливав. Що робити, як
якщо полив фікус коньяком. Я пив. І мені сумно стало. Я думаю, треба ще з кимось. Ну, я і з фікусом і випив. З рослиною все нормально? Та нормально з ним все. Купити фікус недорого? Та, ну, там не так було. Ми п'ємо, і він мені каже. Що це ми вдвох? Треба третього. Ну, я й замовив. І так вийшло, що був я, фікус і фікус. Разом три фікуси. Так, далі наступний запит. Щекавиця. Це що? Це що? А! Щекавиця! Це ж рибацький ринок. Я такий думаю, піду куплю собі калібалку. Що то за рибалка без калібалки, а? О, так. Саня! Знаєш що? Що? Думаєш, я не знаю, що таке щекавиця? Думаєш, я там новин не читала? Читала? Читала. Блін, ну то я так просто поцікавився і все, і забув. І забув. Щекавиця чат, щекавиця зареєструватися, щекавиця всі фото та відео, зняти кімнату біля щекавиці. Чи можна на щекавиці поставити палатку? Та ну яка палатка? В нас нема палатки. Це я так приколовся. Чуєш ти, рибака-приколіст? Щоб викинув всі ті приколи з голови. Добре. Бо ще на калібалку на свою щось впіймаєш. Ні. Так, далі. Що, знову Арестович? Майже повії Київ. Що це за фігня, Саня? А ти далі читай. Давай. Найдешевші повії Київ. Гадаєш, економія в цій ситуації тебе якось виправдовує? Вікусь, ти не розумієш. Найдешевша повія, вона дешевша, ніж сама дешева прибиральниця. Розумієш? А повія, вона ще й жінка. Вона повбирати може і може ще й зробити... Що? Картоплю посмажити. Знаєш, Сашко, що? На конкурсі найтупіших відмазок ти взяв би гран-прі. Серйозно? Ні! Привіт! Я там щось в графіку наплутала, сорян. На цьому тижні я ще мала щось прибирати, готувати, чи... Чи дружина приїхала? А так... Добрий день! Здрасте! Ну, Вікусь, ну розумієш, ми просто чоловіки без вас, без жінок, такі безпорадні, ну як діти малі. Так. Та ладно, вірю. Вірю. Я тебе люблю. Ой, я тебе люблю. Сашко, ти в мене такий милий. Навіть повію розчули. Та яка я повія? Я покоївка. Все інше у нас за спільним бажанням. Вона Саня! Смажила картоплю, я смажив її. Все, ні. Тихо, тихо. Саня! Дізель-шоу!